Наступне. Про деякі питання роботи обласної комунальної установи Волинський обласний молодіжний центр. Запрошена директор центру Яна Романюк, виконуючий обов'язків, точніше, директора обласної. Це, хочу наголосити, це центр новостворений. Ми хочемо почути інформацію про те, як почалася робота, як наповнились кадри, що вдалося хоч за цей короткий час вам цей і почути ваші майбутні перспективи розвитку цієї бачення установи на майбутнє. Добрий день, дякую, Юрій Петрович, Віктор Йосипович, всі присутні. Ну, так і є, ми тільки створені в січні місяці, але, ну, трішечки розкажу про те, все-таки, що ми зробили в минулому році, коли були групою «Молодіжний центр» в відділі соціального розвитку. За минулий рік ми провели 55 заходів, з них 45 були офлайнові, решта були вже онлайнові заходи. Ну, на ці заходи ми майже не витратили бюджетних коштів, шукали самостійно ресурси, нам це вдалося. В 19-му році, коли була краща ситуація, провели 168 заходів для молоді. В цьому році вже нам вдалося спільно разом з громадськими організаціями і також самостійно провести вже 15 заходів для молоді в нашому молодіжному центрі, тому що, ну, якби робота є, а молодь хоче працювати, молодь хоче, щоб їм давали якісні послуги і відповідали на їхні потреби. Часто молодь сама приходить до нас і пропонує свої ідеї, каже, допоможіть нам зреалізувати, дайте приміщення, дайте ще щось, що нам треба, якщо у вас є, то ми будемо дуже раді. Ми завжди йдемо на поступки, тому і працюємо. Що ми маємо зараз по штату? Ну, по штату у нас 4,5 штатні одиниці, лише заповнені наполовину, тобто у нас є бухгалтер і двоє працівників, я і ще один фахівець. Більше штат поки що не вдалося набрати, тому що, ну, мінімальна заробітна плата, тобто працівник на руки отримує 4,830 і, ну, складно за таку оплату знайти людину, яка буде фахово працювати. Тобто є бажаючі, вони зацікавляються, коли я розповідаю про те, що ми будемо робити, що ми будемо їздити в райони, буде багато відряджень, ну, і такої цікавої насиченої роботи, то бажання, на жаль, зникає. Ну, ну, ми є, ми працюємо. Великим, ну, багато ми зробили для того, щоб відновити такий інструмент, портал онлайн, молодіжний портал в Волині. От, ми його вже зробили, наповнили інформацією і, користуючись нагодою, запрошую всіх завтра на презентацію молодіжного порталу в Волині о 16-й годині в молодіжному центрі, вулиця Винниченка, 67, 6 поверх. Покажемо, розкажемо, що ми зробили і як буде працювати портал, тому що портал – це таке середовище, яке зроблено, ну, не для потреб молодіжного там центру, а для потреб саме молоді, молодіжних громадських організацій та всіх установ, які, в принципі, працюють з молоддю. Дуже багато цікавих рубрик і хочемо показати, розказати, як ми будемо працювати і щоб громадські організації теж залучалися в цю роботу і ми так само могли розповідати фахово про їх діяльність. Тому що, ну, ну, немає інших, ну, якби, ресурсів, які фахово розповідали про те, що робиться в нас з молоддю у Волинській області. І молодіжний портал буде виконувати цю функцію. Також з приємного можу розказати, що молодіжний департамент Ради Європи оголосив конкурс на участь в проєкті «Молодь за демократію» в компоненті «Активізація молодіжних центрів та молодіжної роботи». Ми подали туди заявку на участь в цьому конкурсі, і нашу заявку підтримали, нас відібрали до участі в цьому навчальному проєкті, і вже в цей понеділок відбулася зустріч
з Радою Європи і 14 молодіжними центрами, яких також відібрали до участі. Ми вже почали працювати по цьому проєкту. Він складається з трьох етапів. Перший етап – це аналітика, опитування нашої роботи, опитування молоді про те, як працює центр, щоб молодь свою думку висловила. Тоді експерти Ради Європи будуть аналізувати цю інформацію і будуть надавати нам свої рекомендації, після чого ми напрацюємо ідеї проєктів, які ми будемо потім реалізовувати. Ну, планується, що проєкт буде тривати до грудня місяця цього року. От, ну, це з приємного. Також хотілося б сказати, що ми маємо таку, ну, як потребу, і вона кричить про те, що ну, на даний час ще є дебіторська заборгованість за минулий рік по програмі «Молодь Волині». Це ну, 50 тисяч гривень. Заходи ми провели, підрядники виконали свою роботу от, і ще не отримали своїх коштів. Вони до мене телефонують, ну чесно, кожен день. І хочуть почути той день, коли вони нарешті отримують свої гроші. Дуже хотілося б, щоб, можливо, завдяки комісії це питання було ну, піднято на необхідному рівні, щоб цей процес був ну, пришвидшений. Тому що ну, ну, в підпілля не хочеться йти, хочеться нормально працювати і тим паче потім шукати нових партнерів, нових підприємців, які нам будуть надавати послуги, буде ну, складно, якщо про нас будуть розказувати, що вони по півроку не платять. Ну, потрібно про це думати вже. Можна? Ігор Ярославович, там дійсно заборгованість? Дебіторська заборгованість зареєстрована в органах державного казначейства. Чекаємо фінансування з департаменту фінансів. Надіємося, що він зараз буде в цьому місяці. Він буде в цьому місяці. До кінця місяця все буде проплачено. Так що це питання закривається. Тобто запевняєте, що до кінця місяця буде... Зареєстрували в казначействі і подали всі документи в департамент фінансів на фінансування. Чекаємо фінансування. Надіємося, що до кінця місяця воно буде все проплачено. Добре. Все дякую. Добре. Що ще? Стосовно програми «Молодь Волині», ми маємо ще на неї 50 тисяч. І в тій лімітній довідці, яку ми отримали, то гроші по програмі по деяких заходах нам будуть виділяти серпня місяці цього року. Там по 5-10 тисяч. І ну, є потреба наблизити ці кошти уже на травень, червень, липень місяць. Тому що ну, який сенс чекати там, до грудня, щоб там провести захід на 18-800? Ну, там, умовно кажучи, на грудень нам заплановано 18 800 гривень. От. Ну, що ж чекати до грудня, якщо вже є потреба проводити заходи, там, навчання молодіжний працівник і інші. Прошу. Так, пані, у мене таке питання. Ви так. Хочете, щоб наша комісія виконала функцію вашого бухгалтера з казначейства? Ні, я просто озвучую ті потреби, які є, і користуюсь... Моменти ви озвучите, що мені от таке враження, що ви набрали людей, які не фахові там. Бо це такі технічні моменти, що це казначейство і багато повинні узгоджувати. Я розумію, але в мене є можливість про це сказати. Тут присутні люди, які, напевно, можуть вплинути на ці питання, то я ну, думаю, я що про це варто. Я, депутат обласної ради, маю вплинути на державне казначейство. Це питання там, не напевно, в державному там, казначействі, там, це питання, це, дивіться, є напевно, програма. Це, напевно, стосується питання в межах ваших коштів, зробити перенесення, перенесення коштів на інший місяць. Така правильно? Ситуація не тільки по молодіжному центру, тільки що директор центру «Спорт для всіх» доповідав. Даний помісячний розпис обласного бюджету на всіх. Значить, в першу чергу треба забезпечити, він дуже невеликий на початку року, в першу чергу треба забезпечити заробітну плату енергоносії, що було зроблено. На п'ятитисячку, на незахищені статті видатків, основні видатки так дав департамент фінансів, на листопад, на грудень передбачені, розумієте? Ну немає, тобто обласного бюджету, тобто немає звідки його дати. Тому по місячному розписі обласного бюджету незахищені статті видатків, як правило, вони йдуть десь з другого півріччя, так? Тому що їх просто немає. Ну, будемо пробувати зараз старатися його наближати в міру можливості, але знову ж департамент фінансів каже, ну наближайте, балансуйте в межах того, що ви маєте. А ну з кого його зняти, якого нікого немає. Всіх така сама ситуація. Ну, будемо зараз старатися якось це питання вирішувати. Давайте в мірі можливості. Врахуємо цю, ну, цю пропозицію, бо дійсно, можливо, є потреба наблизити, то хоч ну, от як, люди... Які
керівник можете це зробити, як депутат? От як? Ну, це знайти, значить, знайти в межах галузі, це більше питання до Ігоря Ярославовича, знайти в межах галузі, десь, можливо, хтось... Ось заберемо, батва заберуть, їм дадуть. Ну, все може бути, це ж... Так, давайте далі. Добре, є якісь питання ще? Можна ще кілька слів? Скажу, що зараз ми знаходимося в приміщенні на Винниченка, 67. У нас є 43 квадратних метри. Приміщення, в якому ми проводимо заходи, 28 квадратів. По вимогах, які зараз є стосовно пандемії, це 7 людей. От, тобто 7 молодих людей можуть приходити до нас лише на заходи. Тому також кабінет, де знаходяться працівники, у нас там 9 квадратів, 4 людини, то було б доцільно, напевно, розглянути можливість знайти, ну, більше приміщення для молодіжного центру, тому що ті квадратні метри, ну, трошки не дозволяють нам повноцінно виконувати нашу роботу, і щоб молоді було і безпечно, і комфортно. Добре, а цей перед Новим роком вивчалося питання надання якогось актового залу, якоїсь іншої площі, десь 140 квадратів, щось я таке чув, і була, в принципі, ну... В нас були домовленості з Волиненергософтом про те, що ми переїдемо на 8-й поверх, і там буде 178 квадратів, але, ну, знайшли іншого орендаря і віддали те приміщення, тому ми вже його не маємо можливості туди переїхати і там працювати. Пане Михайло, скажіть. Боровський Михайло Юрійович, віднедавна начальник Київського майна комунального. Я хотів би вас запитати, а скільки заходів ви проводите, на яку кількість людей? І чи вам потрібно постійно на вашу діяльність аж 150 квадратів або більше? Ми маємо досить багато закладів наших комунальних, таких позашкілля, де мають великі зали, які, як правило, пустують. І ви можете без проблем ними користуватися, співпрацювати з керівниками таких закладів. І якщо у вас є захід, який передбачає велику кількість людей, можете використовувати в тому числі бібліотеку Олени Пчілки, якою всі користуються, в тому числі і політичні партії, сили там збираються. Не обов'язково для того, щоб провести 1, 2, 5, 10 чи 20 закладів, розміщується в приміщенні, яке займає там понад 100 чи 200 квадратів. Ще на початку самої діяльності. Так, дякую вам за коментар, за рекомендацію. Так, ми зазвичай протягом 5 років так і робили. Проводили заходи і в читальному залі університету, і в Олени Пчілки. Так, дійсно, коли ми робимо великий захід, там, не знаю, на 50 людей, ми виходимо за межі. От, і використовуємо, справді, так і працюємо. Але коли в нас заходи там 25 до 30 людей, і щоразу перевозити всю канцелярку, і фліпчарт, і все, щотижня ми плануємо проводити 2-3 заходи. З них таких буде 2 або 3, або 1. Ну, тобто кожного тижня будуть такі заходи, які, ну, там, 25-30 молодих людей. Коли не було карантину, то в це приміщення 28 квадратів, до нас і 40 людей приходили. Ну, можна було розсадити, там коверлін у нас лежить, молодь не соромиться там і на кріслах-мішках сідати, і на підлозі вони можуть сісти, їм це нормально. От. Але зараз у нас карантин, і ми не можемо в 28 квадратів стільки людей запрошувати. І кожен раз з усіма речами по всіх приміщеннях ходити, ну, це не є. Давайте собі один заклад. От візьмемо будь-який, от мені на думку спадає, центр науково-патріотичного виховання. От вони сьогодні мають офіс на Коперника, так? Але якщо вони пройдуть великі заходи, то вони відбуваються, починаються від Шацька десь там, закінчуючи в їхніх... в гаражі в тих таборах. Ну, так само ви визначите собі якийсь один день, якщо такі заходи щотижня, домовитися на якусь годину, я вже назвав декілька, а їх є більше, якщо більше вам інформації треба, підійдіть до мене, я вам розкажу, де є приміщення, де є зали, підготуйтеся собі, плануйте свою роботу. Дякую за вашу пропозицію.
Ну, все-таки я вважаю, що обласний молодіжний центр має мати більше, ніж 43 квадрати. От, якщо ми брати, наприклад, знак якості молодіжних центрів, то ну, там має бути 100 квадратів. Як мінімум, має бути ще хостел і приміщення, де молодь може готувати собі їсти, да, такі, в таких вимогах є. Скажіть, якщо, будь ласка, ви знаєте, скільки, я вибачте вас, скільки коштує вам утримання до цього приміщення в 47 квадратів? Електроенергія, опалення хоча б? Можете зараз сказати, там, де ви є? Там, де ми є, значить, ми оплачуємо видатки на утримання в місяць. Обласний бюджет оплачує. Так, обласний бюджет. 2546 гривень 28 копійок. Це видатки на утримання. Ні, це видатки на утримання. Це електроенергія опалення. Ні, це видатки на утримання. Я знаю, що в енергософті. Але я хочу, я знаю просто, скільки там це вартує. І якщо ми помножимо це на три. Там дуже дорого вартує. Я через те вас і запитую. Тому ви собі віддаєте звіт. Якщо ми збільшуємо площу в три рази, наскільки збільшиться в три рази оці видатки в місяць? Видатки на його отримання. Дивіться, по тому, по комунальних витратах, якщо ми беремо там теплопостачання, водопостачання, електроенергія. Ну, наприклад, за лютий місяць ми отримали рахунок на 1300 гривень. Ну, для мене це був величезний сюрприз, тому що у нас висять енергозберігаючі лампочки, всі абсолютно 4 комп'ютери. Ну, я ж кажу, за світло 1300. І опалення? І опалення, зараз вам скажу. Опалення за за лютий місяць 1112 гривень. Маємо вже 2,5. Я вже не питаю вас про утримання, ще там суми будуть. От, утримання, ну я вже говорила, 2571. Тому, прошу, 5 тисяч, тепер давайте раз помножили на 3, вже 15 тисяч, помножили на 12 місяців і просто так собі 200 тисяч зразу береться. Я розумію, тому я також розглядаю потребу в тому, щоб встановити лічильники на електроенергію, і тому це здешевить значно, тому що давайте будемо продовжувати, тільки починаєте, ми бажаємо успіхів у вашій діяльності, давайте ви посидите в тих квадратах, які ви маєте, налагодимо спільну роботу щодо можливості проведення заходів, які передбачають велику кількість людей десь в тих закладах, які їх мають, і вони вільні. А далі будемо тоді дивитися, якщо у вас буде штат і все решта. Я не вбачаю, за потрібно зараз піднімати питання про 200 квадратів чи про 150 квадратів. Ну, я вам скажу просто так, щоб для порівняння, скільки мають квадратних метрів інші обласні молодіжні центри. Ну, якщо брати, наприклад, найбільші, які в нас є, це в Вінниці квадрат 400 квадратів, Полтавський, та є обласний молодіжний центр, там 120 квадратів, Львівський 110 квадратів. Бюджет Львівської області в два рази більший, Полтавський взагалі. Це на нас пішла дискусія, давайте. Тому, я думаю, треба припиняти. Так, добре, давайте припинимо. Які у вас є взагалі пропозиції? Взяти до відома. Пані Яна, що у вас є? Все-таки, я думаю, треба налагодити співпрацю із управлінням комунального майна і просто поспілкуватися, просто вирішити це питання. От. І я думаю, що доцільно розглянути буде все-таки, можливо, в нас десь знайдеться 5 тисяч платити за ту кімнатку, де ми були. Можливо, в нас десь буде майбутнього протягом року, буде якесь комунальне майно і бажано на першому поверсі. Тому що шостий поверх для... Як ми можемо охопити всі молоді верстви, молодь різного, є різна молодь. От, і на шостому поверсі в цю маленьку кімнатку підніматися і 5 тисяч платити із бюджету. То в подальшому, якщо буде можливість розглянути на першому поверсі, можливо, є в нас якесь або звільниться комунальне приміщення, я би так казала. Ми сьогодні були дійсно там, просто переглядали роботу. Михайло Юрійович, давайте ми спільно ще раз з вами, як керівником комунального майна, завітаємо просто до пані Яни. Я знаю, вони будуть на розсорт з 1-го по 10-й поверху. Ліфт там зробити, я з іншого. Там треба зробити, це правильно.
Ось, давайте, може, ще просто дійсно відкладемо, як то кажуть, це... Ми побажаємо успішної праці. Ні, да, ну ми в будь-якому випадку побажаємо успішної праці. І повернемося через півроку, повернемося до розгляду цього питання. Ні, але давайте просто, може, дійсно переглянемо позицію. Можливо, якесь, може, краще буде якесь місце. Ну, все ж таки, молодий керівник, розумієте, хоче щось ініціювати, все ж таки... Потрібно все ж таки підтримати, я думаю, варто навіть буде побачити, можливо, ввечері давайте зайдемо, побачимо, скільки дітей, людей, молоді заходить, бо молодь все ж таки хоче якийсь отримати простір. Бару Максима багато молоді виходить. Все, добре, давайте так, взяти інформацію до відома. А ми в порядку вже робочому з Михайлом Юрійовичем завітаємо і візьмемо Ігоря Ярославовича і проаналізуємо більш детально цю проблематику. Пані Яна, ви не заперечуєте, так? Так. Добре. Приймається рішення?